Один боєць загинув, дев'ятеро зазнали поранення та двоє контузію. З такими невтішними новинами минає доба на Донбасі. За даними штабу АТО, бойовик активізувалося по всій лінії фронту. Передусім мова йде про артилерійський вогонь. Реактивна 122-міліметрова артилерія бойовиків вдарила по позиціях українських захисників у районі Авдіївки. А з окупованих територій гатили в тил по українських бійцях уже зі 152-міліметрової артилерії. Опитне піски та водяне терористи теж закидали важкими снарядами. З такого ж калібру били і по пунктах військових на околицях Широкиного та Красногорівки. Снаряди розривалися і в районі Ломакиного та вздовж дороги Маріуполь-Тельманове. Разом з тим бойовики проводять ротацію військової техніки та живої сили. Між Єнакієвим та Горлівкою постійно пересувається самохідна артилерія, а через Старобешево на ділянку з тила Тельманове вони перекинули з десяток БМП та БТРів. Також розвідка зафіксувала, як у мікрорайон Трудовський, що у Донецьку російсько-терористичні війська перекинули з окупованої Горлівки аж 20 танків. Саме з цих позицій бойовики зазвичай ведуть вогонь по тилу наших армійців. Туди ж прибули і підрозділи спецназу, які базувалися у Горлівці. Також є інформація про те, що місцеві вивозять з цього мікрорайону Донецька всіх своїх рідних. А ці фото показали сьогодні представники ОБСЄ. На них прихована в районі Синуватої техніка радіолокаційної розвідки ТОРН, яка є на озброєнні лише в російській армії.